Сьогодні розпочинається завершальний тур групового етапу. Головна його особливість – в один день будуть грати збірні одразу двох груп. Таким чином, щодня відбуватиметься по 4 поєдинки. Тренувати чи не тренувати? Ось питання для Вісенте Дель Боски, який взяв час обміркувати, чи брати збірну під свою опіку підготовці до Чемпіонату Європи 2016. Сьогодні у матчі проти Австралії у нього буде нагода перевірити гравців, за якими майбутнє, а заодно і грюкнути дверима на Мундіалі. Збірна Зеленого континенту також втратила всі шанси на вихід з групи. Вже закінчився чемпіонат для Тіма Кехіла, який забивав у кожному з двох матчів, а сьогодні дискваліфікований. У ролі глядача останній тур проведе і інший голеадор Робін Ван Персі. Він пропустить гру Нідерланди-Чилі, де визначиться лідер групи Бі. Обидві збірні мають по дві перемоги. Проте різниця забитих та пропущених краща у представників країни тюльпанів. Луїс Феліпе Скуларі обіцяє якіснішу гру у виконанні господарів турніру бразильців. Тим паче до поєдинку проти Камеруну відновився Халк. Тоді як у африканців у матчі престижу через дискваліфікацію не зіграє Алекс Сонг та має проблеми зі здоров'ям Самюель Етуо. Все або нічого. Це про поєдинок Мексика-Хорватія. Тут в очному протистоянні від квартету Бі розіграють путівку до плей-офф. Європейську збірну не влаштує нічия, тому від оборони ніхто грати не збирається. Олександр Якуба, ICTV.